в Одесі від вашого імені людям роздають подарки на день народження. Ви якось з цим пов'язані? Так, я деяких людей вітаю з днем народження. Так, але це виборці, це не ваші особисті знайомі, це просто громадяни. Я вітаю людей, які мають для мене особливе значення. Їх небагато. Чим ви керуєтеся, як ви визначаєте це особливе значення? В декількох організаціях я взяв дані людей, які мають особливі якісь заслуги, чи то лікарі, які довго працювали, чи вчителі. Ну, тобто, там, це невелика кількість людей, і цих людей я вітаю. Деяких я знаю особисто, і цих людей я вітаю з днем народження. А які організації дали вам ці дані? А я ж сказав вам вже. Громадські організації. Добре, а ви не вважаєте, що це є підкупом виборців? Це невелика кількість зовсім. Мова не йде про велику кількість. А і кого я таким чином відкупаю? Яким чином? Ні, ну я маю на увазі приблизно, яка кількість, яку кількість людей ви вітаєте? Ну, я не знаю, це мова йде про десятки на місяць. На місяць? Так. А ви це робите за свої особисті кошти? Так, я це роблю за свої особисті кошти. Розумію, дякую.